друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Путін нібито приїхав на дільницю відкрите голосування, втім йому навіть не дали вийти з машини. Невідомі відкрили вогонь по кортежу, снайпери з числа охорони вбили двох партизан. Це вперше відкрито розстрілюють кортеж Путіна. Опісля пролунала серія вибухів диктатора, вивезли. Патрушев наказав закрити його на Валдаї та обрубати зв'язок. Ці дні остаточно буде вирішена доля як і Путіна, так і Патрушева, який заручився підтримкою китайців. Війна буде завершена, вона осточертіла всьому світу наказ прибрати диктатора. Головних злочинців, які віддають накази, атакували Україну. На Рубльовці масові пожежі в різних місцях. Лише офіційно саме на Рубльовці мешкає міністр оборони РФ Сергій Шойгу та очільник Росгвардії Віктор Золотов. І це взагалі не згадуючи про державні резиденції ватажків-рашистів. А їх там дуже і дуже багато в одному місці. У той же час у Москві посилені заходи безпеки. За словами Спієва, розмовника пропагандистів із силових структур, органи державної влади та об'єкти транспортної інфраструктури взято під посилену охорону. По тривозі піднято підрозділи ОМОН та СОБР. Спеціальних загонів швидкого реагування Росгвардії на вулиці вводять важку бронетехніку. Всі військові частини заблоковані розгвардійцями та ФСБшниками. Ситуація незрозуміла. Почався масовий арешт генералів. Уже понад 6 заарештовано. В автозаки пакують і офіцерів різних ланок. Повна зачистка почалася. Телеграм-канали пишуть, що догребають тих, хто готував новий бунт та переворот. Одна військова частина заблокована, лунає стрільба. Це вкотре показує, у Росії немає конкретних лідерів, лише розбійна маса. І це найбільша проблема цієї країни. Тому в РФ на даному етапі неможливий бунт. Про це в інтерв'ю главреду розповів колишній заступник голови СБУ генерал-майор запасу Віктор Ягун. На думку Ягуна, єдиний можливий сценарій зміни влади полягає у тому, що хтось із найближчого оточення Путіна може ініціювати або інсценувати усунення влади глави Кремля. З подальшим перехопленням влади, як було зі Сталіним, при цьому бунтів і підйому національних меншин через мобілізацію чекати не слід. Ягун вважає, що саме Україні доведеться працювати над змінами в Росії. Зараз в Верховній Раді зароджується процес підтримки національного відродження в Росії. Якщо в Україні буде створена база підготовки людей, які візьмуть на себе відповідальність за проведення референдумів або заворушень в певному російському регіоні з метою його виходу зі складу Російської Федерації, це буде набагато ефективніше дії тих росіян, які намагаються впливати на ситуацію із Заходом. Нам потрібно робити все для того, щоб дестабілізація у середині країни-агресора виходила від нас. Треба не лише воювати на фронті, а й політично, фінансово і технічно підтримувати рухи проти імперської Росії, вважає він. Ягун додав, що в лавах Збройних сил України вже відроджується армія Ічкерії. Білоруська армія, працюють російський добровольчий корпус і легіон «Свобода Росії», а також починають розвиватися сибірські та козачі підрозділи. Ми готові простягнути руку тим, хто мають намір разом з нами воювати проти путінського режиму, якщо Україна буде підтримувати національно-визвольні рухи за допомогою політичних і військових важелів, то зможе сама довести до логічного завершення існування цієї імперії, резюмував колишній заступник голови СБУ. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!